so nice to see nice you again. Nice to see you. How are you? Thank and you? Thank you. And all your not people. Bad. Yes. We're still spending. Yeah. We have to. Not full? No. Okay. Уже краще? Це наші хлопці отримали поранення, знаходяться у нас на лікуванні. Після стабілізації стану будуть переведені на наступний етап лікування. Два товариші з Херсонського напрямку і один з Донецького. А? У Ківлен? Киян. Для лікування все вистачає. Госпіталь здобув кількість медичного оснащення сучасного. Олена Володимирівна, старшого сержанта. Володимир, дякую вам дуже за ваше заслуження українському народу, за спасіння наших військових. Дякую. Служу українському народу. Служу українському народу. Дякую. Мазуренко, Родіона Едуардовича, сержант. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Мартинця Ярослава Сергійовича, капітана медичної служби. Пане капітане, дякую. Дякую вам. Пане президент, до речі, Ярослава Сергійовича сьогодні народження. Оно. And I'm the mayor again, Alex. We have met already. Yeah. Hi. So we pump the water from the water source on the Dnipro River to the city of Mykolaiv. Clean it and distribute to the city.